Інвестувати в будівництво і ще не отримати житло. На Київщині у селі Гора інвестори УЖК «Веселка» вже 16 років чекають, коли завершиться будівництво їхнього будинку, яке заморозили ще у 2008 році. Земельна ділянка, на якій зводився будинок, є державною власністю і належить Інституту водних проблем і меліорації Національної академії наук України. Проте там завершувати будівництво також не поспішають. Та й за оренду землі не отримують ні копійки. Детальніше у ситуації розбиралися наші журналісти. Завалений паркан, голі стіни та захаращена територія. Саме так зараз виглядає житловий комплекс «Веселка» у селі Гора на Київщині. Будинок стоїть на землі, що є державною власністю у розпорядженні Інституту водних проблем і меліорації Національної академії наук України. У 2006 році інститут замовив у компанії «Київградобуд» на чолі з Валерієм Чернюком зведення двох дев'ятиповерхівок. Орендна плата договором між сторонами не передбачена. Але є умова. Після зведення будинку 10% квартир повинні передати у власність лабораторії інституту. 16 років по тому будівництво заморожене, квартир нема, зате є 30 інвесторів у забудову, які все ще сподіваються отримати власне житло. Коли домовитись із забудовником не вдалося, люди пішли скаржитись до замовника і розпорядника земельної ділянки, до інституту водних проблем. Вони просили знайти іншу будівельну компанію, яка завершить проєкт. У них є свої юристи і ці юристи казали: добре, ми можемо зробити так, що, можна сказати, розпрощаємося з Київградобудом, але ж ви знайдіть нам іншу будівельну компанію. Тобто вони шукати не хотіли. За словами інвесторки, договір між Інститутом водних проблем і меліорації Національної академії наук і забудовником Київградобудом не передбачає кінцевої здачі будинку в експлуатацію. Аби завершити будівництво, інвестори намагались включити будинок у одну з державних програм. Та оскільки він готовий лише на 20%, а не на 70%, вирішити проблему не вдалося. Пані Олександра каже, що люди самостійно знаходили нові будівельні компанії, які хотіли викупити недобудову у Київградобуду, але їм відмовили. Крім того, вони знайомили забудовників із представниками інституту. Безуспішно. Ми неодноразово замовнику знайомили з іншими будівельними компаніями. Але ж ми не були присутні як інвестори, бо ми нас не запрошували. Це вже їхні юридичні справи були. Денежні справи нас не запрошували, і ми не знали, як вони там спілкувалися, до чого вони домовлялися. Але ж не одна компанія, не будівельна компанія, так і не змогла домовитись. Інвестори сподівалися, що місцева влада може вплинути на розвиток будівництва. Проте у Тірській сільраді кажуть, що керівництво Інституту водних проблем на звернення влади не реагує. Ба більше, зводити дев'ятиповерхівки у селі відтепер заборонено. Мені, як голові сільської ради, не подобається те, що це заморожене будівництво. Ми неодноразово звертались в усній формі до керівників даної установи з проханням прибрати територію, з проханням відновити паркан, тому що неодноразово з поліцією ми затримували молодих людей, які зловживали алкогольними напоями і наркотичними речовинами. Роман Дмитрів каже, захаращений об'єкт будівництва без нагляду – реальна проблема для громади. Тому у сільській раді хочуть, щоб будівництво завершилось. Проте вплинути на це може лише розпорядник земельної ділянки – Інститут водних проблем та меліорації. Двічі до мене приходила активна громада, вкладчики, які просили посприяти у тому, щоб будинок був зданий в експлуатацію. Наскільки я розумію, були здані кошти, і людей обманули, квартир досі немає. Причому хочу наголосити, що будівництво було розраховано на 9 поверхів, зараз ДБ не змінені. В нашій місцевості можна будувати не більше 4 поверхів.
Тому ця історія буде мати продовження. На наші запити щодо ЖК «Веселка» у інституті водних проблем не відповіли зовсім. Тож поки влада думає, де розміщувати людей, що втратили житло через війну. У Київській області на землях державного значення продовжує стояти будинок на 198 квартир, на який розпорядник землі закриває очі вже 16 років поспіль. Анна Мельниченко, Георгій Воронов. Новини «Правда» тут.